державної адміністрації Дрієнко-Кільці по бронежилетах було закликано спеціальних представників військового комісара і частини, керівника частини 1241, щоб вони самостійно обрали пропозиції по закупівлі бронежилетів. З його слів, я не фахівець, повторюю, є бронежилети класу «Панцир» 3-4 класу, які на сьогоднішній день отримують тільки ВСТПМ. Відповідно, вони попередили, що відповідні бронежилети спеціальними вставками, які виготовляються по моменту на території України, найнижча ціна такого бронежилету без додаткових рівнів шийного захисту, пахового захисту, воротникового і нагрудного захисту складає від 4800 гривень, який витримує 7,62 калібр наш. Повноцінний бронежилет зі всіма рівнями захисту складає за ціною не менше 6 тисяч гривень цієї ціни. Для того, щоб не виникло питання, що хтось звинуватив у тому, що відбувається якесь незрозуміле питання щодо ціни. І оскільки в нас є стаття 39 Закону України про проведення закупівель за державні кошти, на Раді оборони, за присутності багатьох людей, які присутні в залі, було прийнято рішення передати об'єм коштів в розмірі не більше 6 тисяч гривень для проведення закупівель по відповідних підрозділах, вони повинні розвідуватися про проведені закупівлі і надлишкові кошти повернути назад до